Пацієнт віком 39 років. Він пішов до мене амбулаторно, прислали його до залізничної лікарні. Моя учениця, докторка в мене вчилася, займається кардіографією. Вона знайшла цікаву знахідку, яку не змогла інтерпретувати, попросила мене, щоб я сказав свою думку. Значить, пацієнт гіпертонік, у нього високий тиск, достатньо високий. Я так розумію, що він адекватно не лікований. І на ехо виявили одну цікаву знахідку. Доктор мені взагалі сказав, що вона знайшла кровоплин, скид крові справа наліво, з високим градієнтом тиску, і вона не могла його пояснити. Ми зробимо протокол тому пацієнту. Не саме ідеальне вікно, але спробуємо зловити все. Так, ліве передсердя. 3,7. Висхідна аорта. Висхідна аорта. 4,0. Лівий шлуночок. 4,6 камера, міжлуночка 1,7, для молодого пацієнта достатньо гіпертрофована, виражена. Задня стінка 1,8, теж виражена. Тобто це як концентрична гіпертрофія лівого шлуночка. Таке буває при вираженому гіпертензивне серце при високому тиску, нелікованому, 2,8 правий шлуночок. Ми бачимо, скоротливість обох шлуночків є практично задовільна. Пацієнт дихає, зараз моментом ховається серце. Дивимося, мітральний клапан практично у нас виглядає нормальний. І коли переходимо на аортальний клапан, ми бачимо дуже цікавий потік.